Ну что ж, закурим. Закурим, ребят. Прошу. Прошу. А он у нас бросив. Якби ж і у реальному житті покинути палити було так легко, як у шедеврах вітчизняного кінематографу. 19-річний Сашко палить вже 3 роки. Друзі посовітували, а я повівся. Щодня юнак викурює пачку цигарок. Згубна звичка вкорочує Сашкові віку та спорожняє гаманець. На цигарки студент витрачає половину своєї стипендії. Вроді вже її кидаєш і все, але потім якось руки вже самі тянуться. Побачив, захотілося і просто дозволено, чому б ні. Начальник міського управління сім'ї, молоді та спорту Юрій Оробець цигарку до рук вперше взяв у 10 років. За рік тоді ще хлопчак він покинув палити. Говорить, що раз і назавжди. Посадовець має власний рецепт позбавлення від тютюнової залежності. Берете цю одноразову дозу цигарку, кладете в рот, підпалюєте, затягуєте, але не в легені, а в щоки. Набрали в щоки. Закриваєте ніс і ковтаєте в роті. Ви ото все під слово «мама» туди все втягуєте. Протягом 2 годин вам не захочеться взяти цю цигарку. Попробуйте. Все в ваших руках. Щороку жертвами тютюнової епідемії в Україні стають понад 100 тисяч українців. Група ризику – діти та молодь. В среднем начинают экспериментировать подростки уже в возрасте 9-10 лет. Девочки, как правило, приобщаются к этой привычке уже с момента полового созревания, где-то начиная с 13 лет, 12. А мальчики экспериментируют намного раньше. У сім'ях, де батьки палять, ймовірність виникнення тютюнової залежності і у дитини, переконаний Ігор Савон, більша. Я мамі і папі говорю, щоб не курила, вони все одно мене не слухають. Коли я виросту, я думаю, буду курити. Не куріть, будь ласка, бо вам буде ставати погано. Мотивів у курця-початківця, за словами психолога Наталі Шавровської, кілька. Для підлітків цигарка є ознакою дорослості, інколи засобом приєднання до певної групи людей. Вберегти дитину від згубної звички можна завдяки позитивному прикладу батьків та своєчасній просвітницькій роботі. Окрім того, варто долучати дитину до занять спортом та творчістю. Якщо дитина, знає, як отримувати задоволення, тобто просто вона чимось може захоплюється, чимось займається, їй щось подобається, то попробувавши навіть цигарку, вона на власному досвіді, на власних відчуттях може переконатися, що це не смачно. І це погано пахне. Цигарка не тільки погано пахне, а й призводить до низки страшних захворювань. Стенокардія, інфаркт, виразка шлунку, імпотенція, атеросклероз судин нижніх кінцівок, що в результаті призводить до прогресу гангрени та ампутації ніг. Цей перелік неповний, застерігає завідувач обласного відділення грудної хірургії Ярослав Максим'як. 96% запеклих курців хворіють на рак легенів. У мене син по сьогодні не курить. Чого не курить? Тому що я його завів в операційну і показав у легені курильщика. То в нього виникла після цього блювота, і він по сьогодні не курить. У кожного з пацієнтів грудної хірургії своя тютюнова історія. Василь Федорович – курець із 30-річним стажем. Через легеневу хворобу покинув палити 2 роки тому. Дід Микола теж позбувся згубної звички. Я докурився 23 роки до того, що вже кашляв як дід старий. Чому? Я робив на металургійному заводі. Важка робота, грязна, пильна. Та ще й смоктав кожен день. Я ухватив би отой недокурок і з'їв би його. Так він мені пах на розстоянні 50 метрів. Я не знав, де діватися. Так хотілося курити. Я потім думаю, та що ж це таке? Мені тільки 23 роки, а я вже здихаю. І рішив покинути. Вадим почав палити ще у дитинстві. Нині чоловік має 14 років нікотинового стажу та обструкцію легенів середньої тяжкості. Побув в лікарні і послухав поради старших чоловіків, і тепер хочу кидати курити. Помаленьку пробую, вже курю менше, і надіюсь, до кінця виздоровлення я вже остаточно покину курити. Небайдужими до незадовільного стану здоров'я нації є активісти молодіжної організації «Демократичний альянс». До Дня боротьби з тютюнопалінням волонтери провели безпрецедентну акцію «Смерть іде». І вона таки прийшла, обкурена та задоволена результатами стихійного продажу тютюнових виробів неповнолітнім. Іде цукерочка, жувачка, цигарка – все для здоров'я дітей.
Вдячна смерть нагородила стихійних торгівців сертифікатами. Авторизована точка продажу тютюну неповнолітнім. Як торговля сьогодні? Будь ласка, вам заторгова точка. Нічого ж не торгував. Скільки 50 чоловік сьогодні підліткам продали? 50 людям? Я ж тобі прийшла. А чого ж ви ховаєте? Тут всі свої, не переживайте. Отстаньте від мене, отстаньте. У межах акції волонтери також збирали підписи городян під відповідним зверненням до Черкаської прокуратури. Прокурору міста Черкаси Суку Василю Івановичу, шановний Василю Івановичу, просимо вас сприяти у звільненні міста від вуличних торговців тютюновими виробами, які не мають дозволу на торгівлю тютюну та продають його неповнолітнім. Я вважаю, що це правильна ваша акція. Треба не одну підпис. Толку, що я підправлю підпись одну, треба їх тисячі, там, щоб хоча б щось произошло. Вони їх продавали і будуть продавати. Це треба, щоб над кожним торгашом стояв якийсь міліціонер. Не завадило б небайдужим черкасцям навчитися толерантно робити зауваження курцям, які палять у громадських місцях, додає координатор коаліції громадських організацій за вільну від тютюнового диму Україну. У людини, яка не курить, є право гарантовано Конституцією, право на здорове довкілля. А у людини, яка курить, є залежність, яку потрібно лікувати. Курець разом із сигаретним димом вдихає 4 тисячі отруйних хімічних сполук, видихає натомість на тисячу більше. Кадмій, миш'як, метан, бутан, амоній, нікотин та чадний газ. Цими отруйними речовинами нікотинові наркомани труять пасивних курців. Таких наразі у Черкасах більше. Саме до них громадські організації звертаються за допомогою. Вони закликають черкасців бути здоровими, а значить, небайдужими до темпів поширення нікотинової лихоманки. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник. Спеціально для Віка Новин.